На віче прийшли близько 40 людей. Вони тримали у руках плакати із надписами «Ні кулуарним призначенням», «Не підійшов Львову, не підійде Франківську», «Ми за прозорі призначення». Голова громадської ради при Івано-Франківській обласній державній адміністрації Михайло Глагович каже, люди вимагають громадських обговорень. Щоб кандидати на посаду, першу посаду в області, зустрілися безпосередньо з людьми, я думаю, що цього вони не повинні боятися, обговорили, розказали про свої програми і яким вони бачать майбутнє нашої області. Ми хочемо, щоб нас почули. Ми почули президента новообраного, який декларував і декларує, що всі призначення будуть прозоро і відкрито. На віче прийшли представники громадських організацій «Ділові люди Прикарпаття», «Товариство просвіти», «Братство ОУН-УПА» та 35 інших організацій Івано-Франківщини, що входять до громадської ради. Про це каже Марія Солодчук, секретарка громадської ради при Івано-Франківській облдержадміністрації. Громадськість хоче прозорості, громадськість хоче жити за християнсько-моральними цінностями. Громадськість хоче свого українського, чистого, того призначення, яке б служило народові. Ми втомилися те, що влада окремо працює, а люди окремо. Славені свободи, свободою, нам раді зборити. Учасники віче готують звернення до уряду та Офісу президента України. Про основні вимоги громадських організацій розповідає голова Всеукраїнського братства ОУН-УПА Богдан Борович. Звертаємось до президента України Зеленського Володимира з вимогою провести прозорий конкурс з залученням громадськості області, політичних партій, кандидата на посаду голови ОДА. Попередньо заслухати бачення кандидатом на посаду голови ОДА, розвитку економічного та соціального розвитку, боротьби з корупцією в правоохоронних органах. Про призначення Дениса Шмигаля на посаду голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації 6 липня у Львові розповів президент України Володимир Зеленський. Франківщина буде не допомогти. Ми, в принципі, бачимо Дениса Шмигаля головою Івано-Франківського. Указу президента про призначення Дениса Шмигаля на посаду голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації на офіційному сайті президента поки немає. Денис Шмигаль народився 1975 року у Львові. Кандидат економічних наук у січні 2018 року став директором Бурштинської теплової електростанції. До цього працював на посаді голови департаменту економічного розвитку, інвестицій, торгівлі та промисловості у Львівській обласній державній адміністрації. Був заступником начальника головного управління міндоходів у Львівській області. Василь Скрипка, Роман Кочержук, ЮА «Карпати».